Однією з родзинкою парка є оглядовий майданчик. Він складається з альтанок, дерево кохання та безпосередньо самого майданчика. Будували цей простір декілька поколінь керівників дирекції парків. Розпочинав я в 2010 році, коли ми встановили тут дерево кохання та збудували ці альтанки. А закінчували вже сам майданчик – це керівники Володимир Стойка та Андрій Куча. Але у нас все вийшло. Що себе представляє дерево кохання? Дерево кохання – сюди приходять молодята, вони розписуються і залишають свої замочки на цьому дереві як пам'ять про те, де відбулися перші кроки у них один до одного. Тому ми бачимо на цьому дереві дуже багато таких яскравих стрічок і багато цих замочків. Значить, з чого зроблений? Це металеве дерево кохання. Воно нагадує два дерева – це клен та верба, які між собою переплелися. І воно це зроблено все в кованому стилі. Тому і дуже довго воно буде тут стояти, і воно таке красиве. Що стосується самого оглядового майданчика, то дуже багато людей приходять сюди саме фотографуються, тому що ми бачимо схили Дніпра і поряд знаходиться дуже гарна така алея Тараса Григорьовича Шевченка, де знаходяться скульптури, які були присвячені до 100-річчя народження великого нашого кобзаря.